Україна сьогодні відзначає День Збройних Сил. 6 грудня 91-го року Верховна Рада ухвалила закон про Збройні Сили України, а за два роки депутати постановили вважати цей день святом вітчизняного війська. За останні роки після початку війни на Сході боєздатність та чисельність армії істотно зросла. Лише цього року контракт підписали майже 65 тисяч військовослужбовців, з них понад 7 тисяч офіцерів. У складі Збройних Сил України з'явився і новий рід військ, сили спеціальних операцій. Один свята урочистості відбувається в різних регіонах, а у столиці, у Мар'їнському палаці, президент України Петро Порошенко вручив героям державні нагороди. Під щільним вогнем проросійських бойовиків Донецький та Маріупольський напрямки на Донбасі. Про це повідомили у штабі АТО. Терористи використовували заборонене мінському зброєння, міномети, гранатомети, а також БМП. Загалом минулої доби ворог відкривав вогонь по українських позиціях 26 разів. За час конфлікту на Донбасі понад 3,5 тисячі представників силових структур загинули. Майже 11 тисяч зазнали поранень. Про це повідомив начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко. За розрахунками Генштабу, зазначив він, в разі повномасштабної військової агресії Російської Федерації, Україна за 10 днів протистояння може втратити близько 10-12 тисяч людей. Також він додав, що потрібно збільшувати кількість особового складу військовослужбовців. Йдеться про формування нових військових частин і розгортання військ на потенційно небезпечних напрямках. Московський суд залишив під вартою громадян України Андрія Захтея і Євгена Панова. Росія звинувачує їх у підготовці терактів в анексованому Криму. Засідання суду відбулося вчора в закритому режимі. У силових відомствах України спростували повідомлення про українських диверсантів і причетності затриманих до українських спецслужб. 6-7 грудня міністр закордонних справ України Павло Клімкін перебуватиме з робочим візитом у Брюсселі. Він проведе зустрічі у Європейському парламенті і візьме участь у заходах Альянсу на рівні керівників зовнішньополітичних відомств у штаб-квартирі НАТО, повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ. Україна грипує. Кількість захворювань перевищила допустимі пороги у трьох областях – Дніпропетровській, Харківській і Луганській. У столиці повідомили, що епідеміологічний поріг перевищено, утім про запровадження карантину в навчальних закладах Києва наразі не йдеться. Загалом на грип та ГРВІ захворіли майже 200 тисяч українців.